Різна рік. Версаль запускає машину часу. Колишня резиденція французьких королів приймає сотні гостей у костюмах епохи барокко та влаштовує пишний бал. Більше про захід у наступному сюжеті. Втілити усі свої монархічні фантазії у життя віднедавна можна на рауті у французькому Версалі, колишній резиденції французьких королів. Пані в пишних оксамитових сукнях та кавалери в напудрених перуках немов повертаються у 18 століття. Такі прийоми в Версалі проводять останні кілька років. І з кожним роком іноземних гостей приїздить дедалі більше. Цьогоріч кількість учасників перевищила 600. Відколи ми почали влаштовувати такі костюмовані бали, люди стали з'їжджатися з усього світу. Шанувальники карнавалів з Далекого Сходу, з Росії, США, Австралії, з усієї Європи. Тут вони проводять вечір своєї мрії, тому що немає місця прекраснішого, ніж Версаль. Ми відкриваємо для них усі приміщення і навіть дзеркальний зал, де вони можуть танцювати. Про це вони мріяли. Аби потрапити до передпокоїв короля Людовіка XIV та його дружини, королеви Марії Антуанетти, відомої своєю пристрастю до розкоші та надмірності, відвідувачі платять від 150 до 510 євро, залежно від програми і можливості походити палацом. Ті, хто наважуються на купівлю квитків і підготовкою, займаються ґрунтовно. Це ж мрія. Ми приїхали з Х'юстона, штат Техас. Вдома у нас не так вже й багато заходів, щоб похизуватися в таких костюмах. Так хотіли сюди приїхати, і ось, нарешті дісталися. Ми рік шили костюми для балу. Деякі гості приїздять сюди на перший рік. Відвідини Версальського рауту беруть за традицією. Чому я повернулася? В минулому році я вперше була тут, і це було чудово. Я вирішила поділитися з друзями цим приголомшливим заходом. Просто неймовірно, спогадів потім на весь рік вистачає. Дами і кавалери отримують можливість прогулятися королівськими покоями, отримати уроки танців і покружляти в дзеркальному залі. Потім публіка виходить на терасу і насолоджується барвистим фейерверком. Зовсім як гості короля сонця Людовика XIV. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.